від творців. Ліжок, спалень, кухонь, вітальень, диванів тощо. Центри меблів. Що ви знаєте про кухні? Кухні – це вже давно не лише місце, де ми їмо. Тут вирішуються усі найважливіші питання. А куди ставити? Тож кухня має бути не лише практичною, але й стильною. А стильні кухні не мають коштувати дорого. У нас широкий вибір, понад 100 варіантів кольорових рішень, найновіші тренди та ергономічний дизайн. Що ви знаєте про вітальні? Роблячи свою вітальню затишною, потрібно обирати не лише красиві, але й практичні та міцні меблі. Наша невмируща любов до стінок обумовлена їх місткістю, практичністю та естетичністю. Адже у стінках гармонійно поєднуються шафа, комод, стелаж, вітрини та зручні полиці. Наші стінки не мають нічого спільного з громіздкими радянськими. Сучасні концепти ідеально пасують до смарт-інтер'єру, де кожен елемент системи відрізняється ергономічністю. А дизайни стінок у вітальню варіюються від визнаної класики до сміливих рішень, що викликають бум інтересу саме сьогодні. Що ви знаєте про комоди? Кохана, а де наші ножиці? У комоді. У комоді. У комоді. Ось. А, ось, ось, ось. Ваша особиста Нарнія ближче, ніж здається. Шикарний вибір меблів малих форм. Від полички до етажерки, від тумбочки до комода, від столика до дзеркала. Усе, що доповнює ваш інтер'єр, ви зможете знайти у наших центрах меблів. Що ви знаєте про спальні? Комфорт – це те, що просто необхідно кожній людині, тому від вибору меблів залежить не лише зовнішній вигляд вашої оселі, але й, як то кажуть, погода в домі, а отже, ваш настрій та самопочуття. У наших центрах меблів є усе, аби ви заснули, як ти мовля. Спальні на будь-який смак та за доступними цінами, висока якість меблів, широкий вибір спальних комплектів в різних стилях та модних кольорових гамах. Що ви знаєте про дитячі кімнати? Дитяча кімната з найменших років створює у його власника почуття господаря. Ми завжди прагнемо створити для наших дітей максимально сприятливе життя. Тому дуже важливо, в яких умовах зростає ваш маленький громадянин. Якісні та красиві меблі, комфортне їх розташування і, найголовніше, безпека. Компактність та багатофункціональність наших меблів заощадять вашій дитині простір для ігор. Та навіть на дуже маленькій території забезпечать усе необхідне як для навчання, так і для відпочинку. Що ви знаєте про столові меблі? We'll be right back.
Вибір столу – справа серйозна, тому для кожної ситуації потрібно вибирати підходящий. Величезний асортимент столових меблів вам у поміч. Від табурета до вишуканого стільця, від столика на двох до столів на велику родину. Класика, модерн, дерево, скло – загубиться у виборі навіть найвибагливіший естет. Що ви знаєте про офісні меблі? Офісні меблі, з якими кожен відчує себе Білом Гейтсом. Більше 400 видів крутих столів та стільців для офісу. А також величезний вибір дитячих робочих крісел та пар трастішок. Що ви знаєте про сервіс? У наших центрах меблів вам не потрібно видавати сильних та незалежних. Ми усе зробимо самі. Допоможемо виміряти приміщення, піднімемо на поверх. Ну, не я особисто, звичайно, а сильні чоловіки. Вони ж і зберуть та вмонтують придбані вами меблі. Вам залишається лише прийти у центри меблів торгової мережі «Епіцентр» у вашому місті.